Дві женщини у одного мужчини, дві радості, дві кручини, два щастя, два горя, дві жемчужини з одна моря. Дві женщини у одного мужчини, світлої зорі, темної ночі, чорної. Чорне, синє, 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 дві жінки у одного мужчини, як для мужчини гордость. Дві жінки у одного мужчини, для мужської гордості дві причини. У любимой ходить в чистой рубахе, а вторая подобна бездомной птахе. А другая, что неоконченный стих, не немеющих на губах твоих и моих. Две женщины у одного мужчины, на висках с давних пор серебрятся седины. Две чайки у морского причала, не начать ли стихи сначала?